я попала на польські запіканки. Як я хотіла давно їх вже скуштувати. Я забула вже смак. Ось на такому базарчику, можна його назвати, якийсь блошиний ринок, ми знайшли таке місце, де повно є запіканок. Королівські, знакоміті, ну, всякі-всякі запіканочки. І ось ми собі взяли запіканки, правда, Нитік не є, тому що її ножки болять. Так? Ну, вчора Нитік зробив з нами скільки? 24 тисячі кроків. Цьоця наміряла на годиннику. 18 кілометрів вчора ми зробили. Я Нитік. Ти не Нитік, правда? Нитік. Ну, добре, Нитік. Зараз вийдуть з п'єца наші запіканки, і цьоця втамує своє бажання 20-річня запіканку з'їсти. Так, щось там виходить з п'єцу, щось там виходить. Так, щось виходить. Може, то не наша, але ми подивимося. Вийшла запіканка з шинкою, Важіка. Запіканка Сіманда Субіту. Черто, а тут ти Сіманда. У мене пренду пакет тут і пластика, сметін пакет. О! Салами і цибулка. Ну все, наступні наші. Ти береш мою турку. Так, я візьму так її в руки. Андреа, туа? Так, то Андрійкова запіканка. E che gli fa questo? Andrejko, sono in cascina. E che va a mangiare? Ah? E come va mangiata? Ci sono anche funghi dentro. E os viходить. Che schifilacke? Ah. Кетчуп. Ще хвилинку, є ще хвилечки, ще хвилинку. На бананку що? Jedną taką. Так, острий кетчуп. Який кетчуп? І другий з шинку. Бери, Гануся. Дякую. О, зі Ганусі на піца запіканка, так, Ганусі? Як я тепер буду їсти? Екколі запіканки, Андреа Джаманджато мета, 34 сантиметри, 34 сантиметри. Андрійко вже майже половину з'їв запіканки, і Гануся їсть, ну все, ми їмо, так? Бона. Mm-hmm. Бона.